Співробітників системи безоплатної правової допомоги часто звертаються з питаннями щодо захисту прав споживачів салонів краси. Адже дуже часто неякісно надані послуги гоління, фарбування волосся, нігтів можуть призвести як до неприємних наслідків естетичного характеру, так і завдати шкоди здоров'ю. За загальним правилом, особа, клієнт, яка отримала неякісні послуги в салоні краси, має право вимагати безоплатного усунення недоліків, або зменшення вартості послуги, або виправлення недоліків і повернення до попереднього стану, якщо це можливо. Для захисту порушеного права, у першу чергу клієнту необхідно звернутися до адміністрації закладу салону краси із відповідним письмовим зверненням, у якому вимагати або безоплатного усунення недоліків, або зменшення вартості послуг, або виправлення з поверненням до попереднього стану, якщо це можливо. Якщо з боку закладу ніякої реакції не послідувало, варто звернутися до територіального органу Держпродспоживслужби з відповідною скаргою, яку можна залишити в тому числі онлайн у мережі інтернет. Крім того, споживач має право звернутися до суду з позовними вимогами про усунення недоліків, зменшення вартості відшкодування завданої шкоди, а також з вимогами щодо стягнення моральної шкоди. Судовий збір у випадку звернення до суду із позовною заявою про захист прав споживачів не стягується. У будь-якому випадку треба бути готовим до того, що факт надання неякісної послуги треба довести. Тому, в першу чергу, рекомендуємо зафіксувати, що факт саме цієї послуги був наданий саме даним салоном краси. Також візьміть за звичку робити фото до і після процедури. Зафіксуйте усіх свідків, які могли бачити процедуру надання вам послуги, запишіть їхні контактні номери телефонів. У випадку, якщо внаслідок завданої процедури вам було завдано шкоди здоров'ю, не зволікайте з походом до лікаря, адже він допоможе встановити причинно-наслідковий зв'язок між шкодою, завданою здоров'ям, і процедурою. У випадку виникнення будь-яких правових питань, ви завжди можете звернутися до контактного центру системи безоплатної правової допомоги за телефоном 0800 213 103.